такою піснею з Берестейщини. Берестейщина, знаєте, де є, це Брестська область нинішня, але там і український етнічний порядок, піде на Берестейщина, там всі люди говорять українською мовою в селах, власне, ми там були так само в експедиції. Це пісня жнивна. І називають, ну, це не люди називають, це називають вже дослідники жнивого голосіння, тому що ці пісні вони такі дуже, ну, сумні, дійсно нагадують голосіння. От, власне, і люди самі так не дуже люблять співати, тому що кажуть, о, ну, така сумна пісня, то як заведеш, то плакати хочеться. Ну, це такі, так само там згадується мама, і через те ми її включили до нашої програми. Моя батянко квіток,